Головні події України та світу дізнаєтеся в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні у випуску. Фаворити у майже 100 об'єднаних громадах проводять вибори, як люди голосують. На кордоні двох Корей Дональд Трамп зустрівся з Кім Чен Ином. Чому переговори зводили раптово та про що лідери двох держав поспіхом встигли домовитися? Обвал берегів на Івано-Франківщині в кар'єрі активізувалися з суви ґрунту. Наскільки серйозна проблема і що можуть зробити чиновники? Сортування країн. У Брюсселі перевірили якість продуктів і виявили, що їх склад різниться. Чому на Заході товари ліпші, ніж на Сході? Голосують по всій Україні. Майже у 100 територіальних громадах сьогодні проводять вибори. Жителі обирають очільників місцевих ОТГ та депутатів до місцевих рад. Тож, яким був виборчий день і хто лідирує, дізнаємося з наступного матеріалу. По всій країні їх майже тисяча, і в сотні з них сьогодні день ікс. Громадяни вибирають очільників і депутатів об'єднаних територіальних громад. Село Григорівка біля Запоріжжя. У тутешній Новоолександрівській територіальній громаді обирають голову та місцевих депутатів. Люди зізнаються, голосують передусім не за ім'я кандидата. Люди очікують стабільності для початку. Робочі місця треба відкривати, треба, щоб молодь залишалась на місці, не уїжджали. Аграрії треба розвивати, це сільськогосподарські угіддя, у нас їх багато, у нас є землі, гуляні землі, які не оброблюються. Є трактористи, молодь, але немає тракторів. Тобто це треба все брати, гранти якісь. Загалом у регіоні відбулися вибори в 4 територіальних громадах. Найбільше кандидатів вже традиційно висунула аграрна партія, серед них і Сергій Кущ. Фермери підтримують в повному обсязі. Вони заінтересовані, так як ми йдемо всі від аграрної партії. Аграрна партія йде на інтереси фермерів, вона дуже відкликається на всі їхні проблеми. Я думаю, що в подальшому з розвитком нашої партії буде ще більше і більше допомоги. До самої школи немає тротуара, представляєте? Як ходять діти в школу. Віра Степанівна розповідає про проблему свого села Киїнки, що на Чернігівщині. Сьогодні тут теж вибори. До новоствореної громади увійшло і 3 сусідніх селища. Головна проблема – розвиток інфраструктури населених пунктів. Проблеми комунального господарства, тобто вивезення сміття. Є стихійні звалища, які необхідно прибирати. Є, відповідно, проблеми будуть з розподілом, можливо, бюджету. Є проблема залучення інвестицій до нашої громади. Є проблема нових робочих місць. Справжній рекордсмен за кількістю ОТГ – Миколаївщина. Їх тут 12. І проблеми у всіх однакові. Жахливі дороги, відсутність освітлення, погане сполучення або взагалі його відсутність між населеними пунктами, перебої з доставкою питної води. Не виняток і Снігурівка. Ну, я завжди голосую, бо це потрібно для нас. Для нас, для снігурівчан. Олександр Клепач сьогодні очолює районну організацію Аграрної партії України та займається фермерством. Тому проблему села знає добре. Чоловік вирішив відстоювати інтереси громади у новоствореній Горохівській ОТГ. Таке об'єднання, на думку Олександра Клепача, дасть змогу збільшити бюджет і можливості громади щонайменше у 5-6 разів. Нам дадуть надходження до нашого бюджету в ОТГ велику суму коштів, які раніше ми сплачували в райони, в областя. Так як склалася ситуація з ОТГ, то ми розуміємо, що наші сільські ради, які будуть входити в ОТГ, це 3 сільських ради – Горохівська, Суворська і Баратівська, в них хороші бюджети і в нашому ОТГ буде добрий бюджет. Загалом у Миколаївщині серед 220 кандидатів у депутати 172 представляють аграрну партію. Перш за все, всі очікують інфраструктурних змін, і ОТГ нам пропонує залишення коштів на місцях. І на цю головну особливість реформи децентралізації неабияк чекали в Богуславській територіальній громаді. Надзвичайно скрутна ситуація в довколишніх селах. Загалом тут у Богуславі відкрили 14 дільниць. У виборах беруть участь 16 партій. Кандидати борються на 26 округах. Порушенням на виборах вдалося запобігти. На даний час у нас вибори проходять згідно закону. Порушень ніяких не було. Все згідно закону. Саме перше, ми отримали урни для голосування в адміністрації.
Також ми отримали списки на виборців, які будуть голосувати на даній дільниці. Станом на 18-ту годину середня явка на дільниці 40%, а загалом на виборах борються майже за 1500 мандатів. Найбільше кандидатів висунула аграрна партія – близько тисячі. Наразі поліцила лідер виборчих перегонів. Її результат – 13,5%. Непоганий зачин перед стартом парламентських виборів. Андрій Кривець, Леоніда Борін. Подробиці – телеканал «Інтер». Рух «Нових сил» Міхаїла Саакашвілі таки братиме участь у позачергових парламентських виборах. ЦВК зареєструвало поліцилу за рішенням суду. А сьогодні у Центрвиборчкомі вирішували, під яким номером партія буде в бюлетенях. Даніл Снісер розкаже докладніше. У реєстрації на позачергових виборах партії «Рух нових сил» Центральна виборча комісія відмовила 23 червня. А вже за два дні 6-й апеляційний адмінсуд зобов'язує ЦВК повторно переглянути документи поліцили. Відомство марно намагається оскаржувати це рішення в суді Верховному. Водночас Центрвиборчком проводить жеребкування серед вже зареєстрованих партій. Але із зауваженням, їхні порядкові номери у бюлетнях ще можуть змінитися. Можливо, що буде і пережеребкування, це буде залежно від того, яке рішення поприймають суди. Якщо нас зобов'яжуть зареєструвати ті чи інші політичні сили, ми їх зареєструємо і проведемо пережеребкування. Якщо не зобов'яжуть, то пережеребкування не буде необхідним. Тому, користуючись нагодою, звертаюся до політичних партій, які вже зареєстровані. Не спішіть рекламувати свій номер у виборчому бюлетені, тому що він ще може змінитися. ЦВК зареєструвало «Рух нових сил» напередодні, а сьогодні до виборчої комісії запросили представників партій-учасників парламентської кампанії для обговорення можливості повторного жеребкування. На ньому наполягають у команді Саакашвілі. ЦВК все робили для того, щоб там ми згаяли час, щоб ми не друкували білборди чи плакати, чи відкривали рахунок. Все, абсолютно всі перепони вони створили, просто не можна було сказати на чорне, що це біле. Це питання щодо справедливості і рівності усіх політичних сил. На сьогодні не тільки юристи, професійні експерти, будь-яка проста людина, яка бачить цю ситуацію, в неї виникає питання, чому 21 партія мала можливість, власне, отримати свій номер у встановленому законом порядку, і тільки одна наша конкретна партія такої можливості не мала. Серед 12 наявних партійних представників 9 висловилися проти проведення повторного жеребкування. Особливо категорично виступили, зокрема, у Європейській солідарності. Мовляв, гроші на рекламу вже витратили і агітаційні буклети замовили. Відрізнився й опозиційний блок, який за усіма соцдослідженнями взагалі до парламенту не проходить. Представник партії почав погрожувати ЦВК заявами до суду та можливим у результаті зривом виборів. Це є змова всіх, майже всіх зі старого політичного класу, щоб нам створити якісь складні речі. Ну, це мені дуже це неприємно, тому що, ну, це ще раз підтверджує, що опозиція, що колишня влада, що будь-яка стара партія, вони діють абсолютно в єдиному напрямку, і це нічого спільного не має ні з демократією, ні з інтересами народу України. Це вже показує упередженість і ставить взагалі під сумнів справедливість цих виборів. За повторне жеребкування виступили три партії – «Слуга народу», «Громадянська позиція» та «Опозиційна платформа за життя». У виборчому бюлетені зазначається визначений жеребкуванням номер кожної партії. Це є пряма норма закону, яку, на мою думку, з урахуванням статті 19 Конституції частини 2 Центральна виборча комісія не може собі дозволити переступити, на нашу думку, повторюся. Наша позиція – це повторне жеребкування. Нехай воно прямо не передбачено законодавством. Остаточне рішення комісія вирішила ухвалити за закритими дверима. Даніл Снісер, Сергій Єрьоменко, подробиці, телеканал «Інтер». У Харкові вже вдруге за останні дні скоєно напад на офіс громадської приймальні опозиційної платформи «За життя». Цього разу приблизно о 3-й ночі невідомі взялися висаджувати двері приміщенням. Коли зайти до середини не вдалося, обмастили червоною фарбою фасад та табличку приймальні. Відтак утекли. Нагадаю, громадську приймальню в середу в Харкові відкрив співголова партії Юрій Бойко. Уже наступної ночі невідомі повибивали шибки та облили вхід зеленкою. Обидва факти розслідує поліція.
С камер видеонаблюдения ясно, что это опять действовала группа лиц. У нас есть уже фотографии машины, на которых они передвигались. Мы написали заявление в полицию. Но, к сожалению, мы видим, что радикально настроенные люди, которые против нашей гражданской оппозиции, против того, чтобы в нашем государстве был мир, против того, чтобы мы сшивали страну, вот, проводят такие вот ночные мероприятия. До речі, це не перша провокація з боку політичних опонентів на адресу опозиційної платформи «За життя». Нагадаю, цього тижня представниця опозиційного блоку Вікторія Слободенюк двічі позивалася до суду щодо законності участі Юрія Бойка в парламентських перегонах. Проте ні 6-й апеляційний суд Києва, ні Верховний скарги не задовільнили. Ми надали виписки з державних реєстрів, з реєстру державних громадських формувань і з єдиного державного реєстру підприємства Організації України про те, що Юрій Анатолійович Бойко є співголовою партії «Опозиційна платформа за життя». Відповідно, він є членом цієї партії. Ми надали докази у вигляді протоколу з'їзду партії, на якому було висунуто кандидатів у народні депутати. Ми надали пакет документів, який був представлений в Центральну виборчу комісію для реєстрації всіх кандидатів. У всіх цих документах було повністю дотримано вимоги законодавства щодо їх змісту, щодо їх оформлення, щодо способу, який вони були подані. Глави держав та урядів ЄС сьогодні зберуться у Брюсселі та знову спробують обрати голову Європейської комісії. Він стане наступником Жан-Клода Юнкера. Дотепер головними кандидатами на посаду були німець Манфред Вебер та від Європейської народної партії та голландець Франц Тіммерманс від соціалістів. Окрім того, ліберали Данії висували свою кандидатуру, однак минулого тижня за підсумками голосування жоден із кандидатів не здобув необхідної більшості. На кордоні двох Корей сьогодні відбулася незапланована зустріч Дональда Трампа та Кім Чен Ына. Узгодили її лише напередодні. Подія ця історична. Уперше американський президент ступив на землю Північної Кореї. Докладніше про переговори у наступному сюжеті. Неочікувано та раптово очільник Білого Дому Дональд Трамп навідався у Пхангмунджо, демілітаризовану зону між двома Кореями, на зустріч зі своїм північнокорейським колегою. Глави двох країн привітали один одного, після чого Трамп символічно ступив на територію КНДР. Таким чином став першим в історії президентом США, який відвідав Північну Корею. Після цього американський лідер запросив Кім Чен Ына в Білий Дім. За словами Трампа, який перебуває з офіційним візитом у Південній Кореї, він вже давно запланував відвідування демілітаризованої зони. Але ідея запросити на зустріч Кіма спала йому на думку лише кілька днів тому. Чесно кажучи, я був дуже здивований побачити зранку повідомлення про те, що ви хочете мене бачити. А вже в день я дізнався, що надійшла офіційна пропозиція зустрітися. Перемовини двох лідерів тривали близько години. Вони домовилися відновити переговори щодо ядерного роззброєння. Для цього сторони сформують команди переговірників, які зустрінуться вже в найближчі дні. Разом з тим, на даному етапі Трамп відмовився скасовувати накладені на КНДР економічні санкції. Вони залишаються в силі. У якийсь момент, я дуже цього чекаю, вони будуть зняті. Мені не подобається, що на цю країну накладені санкції. Я хотів би їх скасувати, але поки що цього не станеться. Це були вже треті переговори глав США і КНДР. Попередні дві зустрічі в Сінгапурі і Ханої були визнані провальними. Аліса Орлова, подробиці, телеканал Інтер. Така несподівана зустріч Дональда Трампа з Кім Чен Ином, ймовірно, стала одним із результатів переговорів на полях саміту Великої Двадцятки у японській Осаці. Адже ядерне роззброєння Північної Кореї було серед топ-тем під час зустрічей лідерів. Обговорювали також звільнення затриманих Росією українських моряків. Це питання американський лідер порушив, зокрема, на перемовинах із Путіним. Той відповів, мовляв, справа вирішується спокійно у штатному режимі. Четверо звільнених українців, що перебували в полоні на тимчасово окупованих територіях, вже вдома в кулі сім'ї. Дмитро Великий та Максим Горяїнов, уродженці Дніпропетровщини, Яків Веремайчик повернувся на Волинь, Едуард Міхеєв із Луганщини, тому поки що із двома доньками проживає у Харківській області. Нагадаю, військовополонені повернулися в Україну в п'ятницю завдяки прямим переговорам голови політради опозиційної платформи «За життя» Віктора Медведчука з представниками так званих ЛНР-ДНР.
переговоры по поводу освобождения лиц как в Донецке и в Луганске продолжаются, также продолжаются переговоры по освобождению наших граждан, которые отбывают наказание в Российской Федерации. Наше желание установить мир и прекратить боевые действия. И это интересы граждан Украины. Напоминаю, что таких больше 80% это первое. Вопросами освобождения я занимаюсь тоже с 2014 года. И я организовывал освобождение и обмены уже на сегодняшний день 489 человек, граждан Украины, которые вернулись домой, вернулись в семьи и вернулись к родным. У Домбровському кар'єрі активізувалися суви ґрунту. Берег почав обвалюватися після сильних дощів, що заливали Івано-Франківщину останні кілька тижнів. Чим це загрожує, дізнавалися мої колеги. Ще місяць тому тут можна було проїхати. Сьогодні замість берега – вирви. Сонечко, ґрунт, ну а як же, там поїхала була дорога теж. Торічного року була поїхала, але вони тут вирівнули. Домбровський кар'єр почав працювати півстоліття тому. Тут відбували калійні добрива відкритим способом. Та в 2001-му виробництво призупинили. Через брак коштів перестали згодом відкачувати воду із гірничих порожнин. Кар'єр став наповнюватися дощовими і ґрунтовими водами. Швидко, по 2-3 мільйони кубометрів щорічно. На поверхні мінералізація порядка 25 грамів на літр. Це десь у півтора рази більше, як морська вода. Суви на Домбровському кар'єрі стаються майже після кожного рясного дощу. Зараз площа водойми більше 50 гектарів. Та експерти попереджають, якщо не проводити жодних заходів, вона буде тільки збільшуватися. Та невдовзі може досягти 100 гектарів. Та найбільша небезпека, кажуть фахівці, це те, що ропа з кар'єра почала вимиватися назовні. У нас є засолення по периметру криниць і ареал засолення по останніх даних 13-14 року був більше 1000 гектарів навколо хвостосховища і кар'єра. І ареал засолення підземних вод рухається в напрямку Добровлянського водозабору. Це основний водозабір міста, який постачає місто питною водою. Жителі довколишніх міст та сіл вже потерпають через засолення води. То така вода йде, звичайно, біла, так як кайніт або гіпс такий. Я не носила її, була у цей, на аналіз. То там у скільки то разів перевищує, ну як, наприклад, щось город поліє, що білий. Не можна було поливати, зразу вже уничтожаєш зелень. Вона настільки була солена. Зробили скважину, ми ні разу не поливали. Лише торік Львівський інститут «Гірхімпром» на кошти міськради нарешті розробив проект реконструкції. Фахівці пропонують кар'єр перетворити на відпочинкову зону. Ми не згоджуємося з цим варіантом. Тут вони оптимістично так настроєні, що це буде курортна рекреаційна зона. Кар'єр не буде нікому загрожувати. Але солені води глибинних шарів кар'єру контактують із водоносним горизонтом. Водночас експерти кажуть, засолення криниць і водойм не зупиниться, тому пропонують як альтернативу запустити тут нове виробництво, відбирати з нижніх шарів концентровані розсоли і переробляти їх на технічну сіль та низку хімічних сполук для сільського господарства, які Україна сьогодні закуповує за кордоном. Залишилось тільки знайти інвестора. Жанна Дучак, знову Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Страйк гірників уже тиждень, як не виходять на роботу робітники шахти Південно-Донбаська номер 1 у Вугледарі на Донеччині. Через заборгованість із зарплати вони оголосили безстроковий страйк. Гірники скаржаться, держпідприємство не розрахувалося з ними навіть за квітень. І обіцяють пікетувати, доки їм не виплатять усе заборговане, включно з авансом за червень. Допомагати гірникам взялися в опозиційній платформі «За життя». У поліцилі проблеми вугільної промисловості пов'язують із відсутністю належного контролю з боку держави. Сьомі сутки бастують шахтери Угледара. Шахтери Торецька не отримують гроші на нові горизонти. Добича українського угля. Це і є основа нашої енергетичної безпеки країни. Ми договорилися об'єднати зусилля і йти вместе. Тому що нам сьогодні вместе потрібна одна перемога на всіх. Мирне небо України і розвиття українських підприємств, захист наших робочих місць, престижність шахтерського труда.
Відновлення економіки, достойні зарплати та пенсії – це головні пункти програми партії «Опозиційна платформа за життя». Окрім того, у політсилі впевнені, для добробуту громадян необхідно відновити контроль за цінами на товари першої необхідності. Це дасть змогу спинити здорожчання всіх інших товарів. Ми прекратимо. Ми збільшимо мінімальні пенсії тих, хто розуміє, отримує сьогодні 1,5-2 тисячі гривень. Невозможно прожить на эти деньги, все это понимают. Мы отменим эту пенсионную реформу и шаг за шагом будем увеличивать пенсии тем, кто получает их маленькие. Они будут больше. Мы возьмем жесткий контроль за ценами на товары первой необходимости, потому что когда их отменили, этот контроль, сразу они подскочили и сразу сработал как спусковой крючок для всех цен в стране. Все цены повысились. Мы возьмем, сделаем контроль и будем жестко контролировать, чтобы не было бездумного повышения цен. Про це співголова партії заявив під час нещодавнього візиту на Полтавщину. Юрій Бойко проїхав містам області, аби особисто поспілкуватися з жителями. Люди скаржилися політикові на низькі пенсії, високі тарифи та неналежну медичну допомогу. Юрій Бойко пообіцяв, що його політсила докладе якнайбільше зусиль, аби новий парламент нарешті почав працювати на добробут громадян. В Україні з 2 тисяч новонароджених одна дитина є носієм рідкісних захворювань. І лише у 5% немовлят можуть вчасно встановити діагноз. Таку статистику засвідчують лікарі, тож у Харкові генетики вирішили спрямувати свої зусилля на профілактику. Як саме, розкаже Світлана Шекера. У Харківському медико-генетичному центрі щодня приймають понад 100 пацієнтів. Хто не годен доїхати сам, консультуються онлайн. Русланчик, так ти подрос, но вітамін Д у тебе все одно низький. Генетик Олена Гречаніна каже, її пацієнти – це діти-загадки, яким звичайні лікарі не можуть поставити діагнозу. І щороку таких більше є. Раніше, коли ми починали цікавитися проблемою аутизму, було 1 на 350 тисяч. Сьогодні кожен 59-й дитина має аутистичний спектр. Лікувати і підтримувати життя дітей із рідкісними, так званими орфанними захворюваннями, дуже складно. І фізично, і матеріально. Держава допомагає. Та оплатити деякі ліки навіть бюджет такого міста, як Харків, неспроможний. Генетики вважають, потрібно змінювати тактику. Не лікувати, а запобігати народженню дітей із тяжкими вадами розвитку. Зробити, кажуть, це легко. Майбутні батьки повинні виконувати 10 простих правил. Їх назвали заповідями. Не зловживати фастфудом, позбутися шкідливих звичок і планувати своє життя. Ми говоримо про те, что если у вас в семье есть подросток, он обязательно должен знать, что вот еще через год, когда он станет взрослым, у него может при любой встрече родиться потом ребенок. Самое главное – нацелить на то, что надо рождать ребенка, который будет лучше нас и умнее нас. Генетики запропонували проводити просвітницькі лекції для майбутніх мам. В обласній адміністрації ініціативу підтримали і підписали з медиками меморандум про спільні дії. Мы заключили такой меморандум, который даст возможность информации людям, который даст возможность повысить квалификацию медикам и, безусловно, власти обращать внимание на те слабые стороны, которые нужно подтянуть для того, чтобы эта вся сфера и вот этот комплекс действий работал. Безусловно, мы продолжаем работать и ремонтировать больницы в области, в районах, а также сельскую медицину, закупаем параллельно новое оборудование и налаживаем коммуникацию между медицинскими работниками. Майбутнім мамам медики вже читають лекції. Наступний крок – запровадження ретельнішого скринінгу новонароджених. Аналізу, що допоможе на ранніх стадіях виявити близько 30 можливих рідкісних захворювань. Ольга Іванченко, Світлана Шекера, Олександр Яновський. Подробиці телеканал «Інтер Харків». У Львові націоналістичні організації відзначили 78-му річницю проголошення акту відновлення української держави. Сотні містян зібралися біля пам'ятника Бандері та виконали державний гімн, потім пом'янули загиблих героїв. Відтак, під вигуку націоналістичних гасел із червоно-чорною символікою пройшли маршем у центр міста до пам'ятника Шевченкові. Цього дня націоналістичні сили заявили про об'єднання. Ми вже давно йшли до об'єднання. Нам це, з однієї сторони, не так просто давалося, тому що кожна з наших організацій – це є певне внутрішнє мікросередовище, але з іншої сторони, у нас дуже близька ідеологія. І ось, власне, відбулася історична подія, і сьогодні усі націоналістичні організації, ті, які сповідують ідеологію українського націоналізму, йдуть в одному списку Всеукраїнського об'єднання «Свобода» на ці парламентські вибори. Націоналізм проявив себе добре на фронті, у волонтерському русі, в громадському активізмі. Але політичну нішу, на жаль, зайняли ті, хто експлуатував націоналізм
для власних корисних цілей. Більше того, націоналістичні організації тривалий час були розколоті. Ми пам'ятаємо, що це тягнеться з часів розколу ОУН на дві гілки Бандерівську і Мельниківську. І сьогодні дуже знаково, що ми говоримо чітко про об'єднання. Цей розкол подолано, історичний. І сьогодні разом Національний корпус, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», Правий сектор, добровольча ініціатива «Яроша», фронтові середовища об'єднуються для того, аби захистити цінності національної державності. Харчі для Сходу і харчі для Заходу. Єврокомісія провела дослідження, аби з'ясувати, чи відрізняється якість продуктів одного виробника в різних країнах. На другосортні товари поскаржилися Угорщина та Словаччина. Що показало дослідження, розкаже Олена Абрамович. Штучні барвники в продуктах у Словаччині і натуральні у таких самих в Австрії. Із сиропами, жирами та іншими складниками – аналогічна ситуація. Упаковки однакові, а якісний склад різний, били на сполох рік тому словаки. І показували навіть сир у західних сусідів з дірочками, а в них без. Схожі скарги на гіршу якість висувала й Угорщина. Мовляв, перевірили близько сотні брендових продуктів. І 70% з них відрізнялися до добротністю. Брюссель у відповідь розпочав власне дослідження і нарешті оприлюднив результати. Проаналізовано приблизно 1400 зразків продуктів харчування у 19 країнах євроспільноти. Вивчення показало, що 9% продуктів відрізнялися складом, хоча упаковка була ідентичною. Ще 22% мали різний склад і схожу тару. Таким чином, майже третина харчів із однаковими чи схожими упаковками мають різний склад, показало дослідження. Проте географічної закономірності виявлено не було. Те розбіжності в складі не обов'язково означають гіршу якість. Тому мови про поділ на схід і захід не може бути, запевнили в Єврокомісії. Одним із пріоритетів Єврокомісії завжди було долати будь-який поділ на захід і схід, якщо взагалі були такі ознаки. Ще в посланні до країн ЄС у 2017-му президент Юнкер наголосив, що не може бути споживачів або громадян другого сорту на європейському спільному ринку. Продовольчі компанії на свій захист заявили, що просто адаптовували рецепти до місцевого смаку та попиту. Та хай там як, а в Брюсселі вирішили надалі посилено контролювати це питання. І нещодавно змінили законодавство в питанні якості продуктів. Запрацює воно з січня 2020-го та дозволить притягати до відповідальності виробників за подвійні стандарти в межах Євросоюзу. З Брюсселя Олена Абрамович, Іван Єрмаков. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Яка з європейських країн б'є температурний рекорд та чому евакуюють жителів Тихоокеанського острова Манам? Про це та інше далі в нашому огляді. Південною Дакотою пронісся руйнівний смерч. Його зафільмував житель одного з населених пунктів. Швидкість вітру в епіцентрі стихії сягала 160 кілометрів за годину. Вихор пошкодив дахи кількох будинків. Про постраждалих не повідомляють. Метеорологічна служба тим часом попереджає про ймовірність утворення нових торнадо. Понад 5000 місцевих жителів покинули свої домівки через виверження вулкана в Папуа-Новій Гвінеї. Улавун прокинувся напередодні. І, як повідомляє місцева влада, викинув стовп попелу завишки понад 15 кілометрів. Рятувальники почали евакуювати жителів острова Мана. Близько 11 тисяч людей перебуватимуть у тимчасових притулках через загрозу сходження лави. Вулкан Улавун – один із найактивніших на території всієї Тихоокеанської країни. А у Мексиці продовжує вивергатися вулкан Попокатепетель. Стовп попелу висотою понад 1 кілометр зафіксувала камера відеоспостереження. Сейсмологи повідомляють, вулкан прокинувся через ряд землетрусів, які сталися неподалік від гори. Про постраждалих інформації немає. Місцева влада рекомендує жителям і туристам не наближатися до вулкана через загрозу викиду лави. У Франції температурний рекорд – 41 градус за Цельсієм зафіксували у місті Лімож. У зв'язку з аномальною спекою місцева влада оголосила червоний – найвищий рівень небезпеки. Деякі компанії скоротили робочі години, а людям рекомендують носити головні убори, а також мати при собі пляшку питної води. До медичних закладів уже звернулися декілька постраждалих від теплового удару.
У центральних регіонах Іспанії через спекоту спалахнули лісові пожежі. Вогонь охопив понад 6 тисяч гектарів лісу. Для його гасіння місцева влада задіяла більше ніж 10 одиниць пожежної техніки. Рятувальники вже евакуювали з небезпечної зони близько півсотні сімей. У пожежному департаменті повідомили, що їм вдалося локалізувати загоряння на 60%. Проте не відкидають, що полум'я може поширитися на інші ділянки лісу. Про постраждалих не повідомляють. У столиці відзначили День молоді. На Михайлівській площі розгорнули найбільший у світі прапор України. Полотнище має площу 2400 квадратних метрів. Цей стяг занесено до Національної книги рекордів. Він уже побував у всіх куточках країни, а також у зоні бойових дій. До заходу долучилася лідерка партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко. Вона привітала молодь зі святом. День молоді ми вирішили відсвяткувати, розгорнувши великий наш рідний український прапор. Для того, щоб ще раз сказати, що ми любимо нашу країну і що ми любимо нашу молодь. І для нас сьогодні найважливіше, щоб не втрачаючи жодного дня, зараз новий президент, а через декілька тижнів і новий парламент почали діяти для того, щоб наша інтелектуальна, розумна, дуже активна молодь, яка має право на прекрасне сьогодення і майбутнє, щоб вони могли жити в своїй власній країні. Українські гонщики цими вихідними з'їхалися на змагання з мотоспорту «Кантрі-крос» на Одещину. Призові місця вибороли спортсмени з Волновахи, Києва та Миколаєва. Переможці отримали цінні призи та грошову винагороду. Захід відбувся за підтримки місцевих депутатів від опозиційної платформи «За життя». Ребята со всей страны приезжают, и это очень радует, так как этот спорт очень набирает большую популярность, и он красивый, и зрелищный, и притягивает к себе зрителей уже неоднократно, не первый год. Мы с удовольствием приезжаем сюда, так как здесь очень хорошая, скажем так, помощь. Нам всегда рады и помогают в проведении такого плана мероприятий. Українці продовжують виборювати золоті медалі на других європейських іграх у Мінську. Наш боксер Олександр Хижняк у фінальному поєдинку категорії до 75 кілограмів переміг італійця Сальваторе Кавальяро. Нагадаю, напередодні український боксер Віктор Вихрест виборов перше золото в категорії понад 91 кілограм. Ні, зрозуміло, що чудовий лівий боковий. І це всі новини на цю годину. За розвитком подій стежте на нашому сайті. Подробності є, а в прямому ефірі побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.